Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні, як і обіцяла, у нас з вами буде розпаковка і перші враження. Нарешті до мене приїхали два аромати з Нутіно, які я замовляла майже всліпу. Зараз я про це розповім. І, звичайно, мені хотілося розпакувати ці аромати на камеру, тому що я дуже люблю ось ці перші враження від парфуму, що я відчую найпершим, сподобається, не сподобається. Ну, люблю я такі от перші враження, тому я й записую це відео. Але, як я вже сказала, це не зовсім сліпі покупки, так би мовити, тому що один аромат я давно хотіла, я його не знаю, ну, точніше, не знала. І дуже довго винашувала цю ідею, щоб його купити. Аромат на тему інжиру. Ви знаєте, що я дуже люблю цю ноту. І завжди в пошуках ароматів з нотою інжиру. І, звичайно, цей так само мене зацікавив. Мова йде про бренд Roger Gallet. І аромат, який називається Fleur de Figuier. Напевно, так, не знаю. Ось так от виглядає от запакований флакончик на 30 мл. Коли я натрапила на цей аромат на мейкапі, то я побачила флакончик такий, як в мене вже є. В мене є один аромат від цього бренду на тему чаю. Там дуже гарний флакончик і дуже класний аромат. Прям такий натуральний, приємний, свіжий. І, звичайно, коли я побачила, що у цього бренду є інжирний парфум, звичайно, мені так само дуже хотілося його мати. Але коли я пішла на фрагрантику, я побачила, що концентрація даного аромату – це ароматична вода. До речі, парфум робив Франциск Кюркджан. Звичайно, це ще більше підсилило мою цікавість. Дуже мені хотілося спробувати цей парфум. Але коли я почала шукати цей аромат на інших сайтах, я побачила, що Нутіно, власне, де я і замовила цей парфум, вказує концентрацію ароматична вода. Мейкап вказував концентрацію парфумована вода. Так само на сайті Єва було вказано, що це парфумована вода. Але я думаю, що тоді я ще подумала, що хтось мене дурить, точніше не дурить, а вони просто заплутались. Тому що я була практично впевнена, що це ароматична вода, тому що, можливо, я була неуважна, але на фрагрантиці я не побачила саме концентрацію парфумерної води. Ну, я подумала, можливо, аромат перебрали, перелили, перепакували, не знаю. Тому що ось той чайний парфум, який в мене є, там якраз таки заявлена концентрація парфумованої води. Звичайно, мені би хотілося мати саме парфумовану воду, але так, як і вказав сайт Нутіно, мені прийшла ароматична вода. І тут написано, що це ароматична вода з екстрактом інжиру. І коли я замовила цей парфум, так сталося, що в той самий день я пішла в аптеку в нас в місті і побачила цілий стенд з ароматами даного бренду. Можете собі уявити, я дуже зраділа, звичайно, я одразу підійшла до того стенду і спробувала ось цей парфум. І якось мені не вистачило смікалки чи що, спробувати інші аромати. Ну, це вже було буквально 10 хвилин до закриття, і я дуже швидко нанесла на зап'ясток цей аромат, щоб хоча б розуміти, що я там замовила. І я нюансів не пам'ятаю, лише пам'ятаю, що мені сподобався, я не пожалкувала. Я була зі своєю донькою, їй так само дуже сподобався той аромат в мене на зап'ястку. Ми йшли його нюхали, і Олександра сказала, що буде брати цей аромат, користуватися. І тоді я пожалкувала, що замовила лише 30 мл. Ну, одним словом, давайте я вже буду розпаковувати цей аромат. Як я вже сказала, робив його Франциск Кюркджан, ну, принаймні, найпершу формулу, да, робив Франциск Кюркджан. Дуже сильно заклеєна тут слюда, прямо дуже важко мені її знімати. Ось вже ніби починає щось виходити. Я ніколи не зберігаю слюду, я так її зриваю, як вамбал. Абсолютно нормальний, нічим не видатне пакування. Хоча мені подобаються оці шрифти, тому що вони такі вибиті, тактильно приємно їх ось так от трогати.
Флакончик якраз такий, як в мене є чайний аромат. Погляньте, який він симпатичний, милий, дуже, дуже красивий, як для, ну, відносно бюджетного аромату. Досить непогано. Тут така гарна кришечка. Ось так от виглядає. Досить приємно. У мене тут вазони на підвіконні виглядають. Пульвик. Так, ну що? Одразу пішла, до речі, рідина. О, як приємно. Це дуже свіжий, правда, дуже свіжий, солодкий інжир. Прямо одразу вгадується інжир, і він тут прямо дуже солодкий. Знаєте, це не листя зелене, не дерево, не гілячки. Немає тут такої терпкуватості, яка іноді притаманна інжирним ароматом. Тут прямо плід соковитий, і це такий маленький фіолетовий інжир. Такий дуже-дуже стиглий, солодкий, аж тече з нього. Ось так от він пахне, дуже солодко, дуже приємно. Єдине моє хвилювання, що аромат буде нестійкий, ну тому що це просто ароматична вода. Але ну, він дуже приємний. Прямо, знаєте, можна брати відро, якщо ви любите інжирні аромати, варто звернути свою увагу на ось цей Роджер Галет. Там, здається, є 100-мілілітрові флакони. Ну, я не пам'ятаю, скільки там мілілітрів, але точно більше 30. Потрібно було брати його. Це просто поливатися. Ну, мені здається, це не тільки, хоча я звикла, що інжир я ношу в теплу пору, але я думаю, що цей аромат можна, в принципі, і в холодну пору носити, тому що він дуже солодкий. Ой, прямо солодкий, соковитий інжир. Просто сам по собі інжир, він асоціюється з літом, зі спекою, і хочеться саме в таку пору його носити. Ну, буду носити, дуже задоволена, що я все ж таки наважилась і купила цей аромат. І я думаю, що ми дуже швидко його використаємо з Алесандрою, і я буду дублити його, ну, скоріш за все. Прям дуже гарний. Ну, і ще один аромат, про який ходить багато розмов в парфумерних чатах. Моя глядачка Юля, яка, до речі, висилала мені одеколони від Hermès, вона якось розхвалила дуже цей аромат, і я звернула на нього свою увагу після того, як познайомилася з деякими мімозами. Ну, не те, щоб з деякими, я не дуже так і знаю мімозних ароматів. Таку прям явно відчутну мімозу я нещодавно тестила від бренду Prada. І мені прям, знаєте, захотілося якоїсь мімози на весну, захотілося ось цих квітів таких. Тим паче, що в мене на полиці немає мімозних ароматів, я вирішила купити сліпу цей аромат, і Юля його хвалила, і багато дівчат його хвалили, і в мене є ще одна хотілка від даного бренду, тому і там дуже гарний аромат, і я планую його купити на тему троянд. І я подумала, що мімоза мені так само потрібна, і, напевно, вона буде гарна, тому що троянда там гарна. Ну, одним словом, мова йде про бренд Jean-Louis Scherrer і аромат, який називається One Love. Ось так от виглядає 50 мл пакування. Мене підкупило, що цей аромат робив Томас Фонтен. Це парфумер, який зробив переважну більшість парфумів для дому Жан Пату, і ви знаєте, мені дуже подобається бренд Жан Пату. Ну, для мене Жан Пату це на рівні Шанель. Тому, ну, мені було цікаво, я думаю, цей парфумер не міг зробити щось таке посереднє. От так виглядає. Зараз дістанемо флакончик. Дуже милий і дуже гарний, прямо класний флакон. Ви знаєте, за такі гроші, здається, 500 гривень я платила за ось цих 50 мл. Ось так от виглядає. Рифльоне таке скло. Важкенька кришечка. Одразу нанесу. Ви знаєте, прямо дуже мені подобається пакування. Тут трішки
якісь царапки, але це не суттєво. За 500 гривень дуже достойний так виглядає флакончик. Приємний. Аромат дуже пилковий. Давайте дамо йому час дуже квітковий. Я взагалі не прихильник квіткових ароматів, але я дуже хотіла мімозу. Я тут справді її відчуваю. Таку прямо волохатеньку, знаєте. Аромат 2015 року. В верхніх нотах тут мімоза, лист фіалки, шафран, бергамот, лимон, гальбану. Я люблю гальбану. Він додає такої пікантності, якоїсь ароматом. Він такий гіркуватий, тому ну, це буває цікаво. В середніх нотах у нас ірис, бузок, магнолія, троянда, деревинні ноти. В базі дубовий мох, ветивер, ямбрета. Як ви бачите, дуже багато квітів. Ірис, бузок, магнолія, троянда, мімоза, фіалка, гальбанум. Ну, аромат дуже приємний, дуже весняний. Я відчуваю тут багато зелені, незважаючи на те, що аромат квітковий, я відчуваю лист фіалки. От тут заявлена не фіалка, а саме лист фіалки, і мені здається, я його відчуваю. Такий от зелений, такий хрусткий, соковитий лист фіалки. Не волохатенькою цієї фіалки, яка стоїть у нас на підвіконні, да? Ну, в мене не стоїть, я чомусь не знаю. А в моєї мами стоїть. А саме лист фіалки тої такої, яка на галявині росте. Тобто листочки не волохатенькі. От я відчуваю тут зелений листок фіалки. І я відчуваю тут пухнасту таку запашну, таку велику прямо геляку цієї мімози. Гарний весняний, невидатний, нічого тут там прям вау немає, але він дуже приємний на свою ціну, прям топчик. На весну, якщо ви в пошуках якихось весняних таких квіткових композицій, варто звернути свою увагу на ось цей бренд Шерер One Love. Видатний парфумер його робив. Аромат дуже гарно зроблений, дуже приємно звучить. Не хімозить. Ну, класний. Найяскравіше тут відчувається мімоза. І далі десь там можна почути лист фіалки. От я дивлюся ще в піраміду, там дубовий мох, наприклад, я не відчуваю цього. Можливо, магнолію ще, ірис, бузок. От навіть троянду можна відчути. Це просто букет весняних квітів. Фіалка, мімоза, ірис і бузок, і магнолія. Це все такі весняні квіти, да? Такі вже кінець квітня, початок травня. Оце воно. Ну що, друзі, ось такі в мене сліпі покупки. Я задоволена, особливо з цим пахне, ще пахне. Особливо з цим фльор. Де фігуер з цим інжирним ароматом. Я обожнюю інжири, продовжую свої пошуки. Хоча в мене ну не так багато насправді в мене інжирів. В мене є одна суперхотілка, бажанка, це пульп від Байреду. Там просто шикарний інжир. Трошки дороговартісний парфум, але я на нього полюю. От, ось ця мімоза, я задоволена, що я все ж таки купила. Гарний весняний аромат, буду з задоволенням носити цієї весни. Друзі, якщо ви раптом знайомі з цими ароматами, обов'язково напишіть про це в коментарях. І я дякую, що подивились це відео. Бережіть себе і всім па-па!